не повезло їм. Посад Покровський їх встановив конкретно. Їм не то, що Ніколаїв, вони наше село не змогли пройти взагалі, як би вони не старалися. Ну, максимум на городі. Ну, по сусідам рядом проходять, лежить щось там, де збоку, таке безпечне можу забрати. Це казали, да. Фосфор ось. Ну, оце такі каплі, недопалені, так. Недопалені каплі, оце ж тут ось, коло двору. Кое-що було тут в ящиках з-під мін, оті ото на балдажники, накрутки ось, ось такі. Ну, солдати дивились, сказали, що вони, вроді, без міни вони не страшні. Це з 14 березня, оце постійні обстріли пішли. І гради, і тушеві бомби скидали, і оце ж ну, все було. Тоді була евакуація, два дні була евакуація. Ну, багато хто не знав, тому що вже не було світа. І це, ось які ми не знали евакуація, ми тут на трасі, одна наша сім'я оставалася, я, чоловік і дитина. Всі просто ходили ночувати подальше від траси, боялися. То наш зять старшої дочки приїхав нас, забрав, каже, в селі нема вже нікого. Я не вірю, не знаю, що робити. Він каже, була два дні евакуації, а вже в той день, вже осколки ось огорода, вже пробивало нам отут. Вже ми, і дитина з нами, це на руках бігали. Коли наші солдати вже почали продвигатися в сторону Херсона, і ми 13 листопада з чоловіком приїхали, ми просто не знали, в якому стані наш дом. Ми чули, що тут вкидали фосфорні бомби, що тут хати горіли, оці хати. І ми не знали, в якому стані. Приїхали подивитися. Приїхали, оце з 5 хат, одна оце наша. Побита, да, ну не горіла. А вначалі осколком теж людей вбивало, дитину вбило осколком, голову одірвало осколком. Не вспіли. Батьки, виходить, в погріб забігли, дитина остання бігла, 12 років хлопчику. І оце ще якраз у них у двір кинули снаряд і касети. Почали зриватися касети, і хлопчику одірвало голову. Батьки затягнули хлопчика в погріб, всю ніч у погрібі з хлопчиком були. І на другий день єлі-єлі не могли до кладбища добратися, щоб хоч якось прикопати дитинку, і самі потім виїхали. То я віником за дверми, отакі нас в хаті десь около 10 штук. Подруги попросила, уціліли трошки, бо митця не було. Не миться, не стирається. У відрі в одному стираю, в другому полоскаю. Машинка простреляна, погнила, вона, мабуть, не робоча вже. А тоді вже світу не стало, була така ця веранда, і ця комната. І оце ж воно. І там, і в залі простреляно. І стіни все простреляно. Покриття позгнивало, це все воно болтається, шатається, це вже не мебель. Всі якісь тучки, все воно негодне. Диван цей згнив. Ми вже другий сюди занесли, щоб поночі руки не доходять. Дитяча кімната. Його любимий колір зелений, пила бой, тільки осінню поклеїла дитині. Це дирки, небо світилося, пообсипалося, все було. Диван згнив дитини. Там взагалі все згнило. Книжечки. Тоді ще ходив в третій клас. Сини ремонт зробили. Тут, а да, тут і в дитячій кімнаті. Це в мене різетка від буржуйки, він поплавив. Потихеньку є можливість, дождя немає, потихеньку свої полісадники вже хоч від стекол, від шифера руками вбираю вже.
Звісно. Сімена в мене трошки сохранилися, знайшла. В баночках були, сохранилися. Пління, пленки, все погоріло. У нас вже розсада була, вже тут стояла в касетах, вже коли війна почалася. Вже посадили розсаду, в касетах вже повилазила розсада. Розсажена в теплицях. Там перебита. Це осталося. Тут у нас м'ята. Більша частина засаджена. Ми літом на моря, на мохіто. У нас приїжджали клієнти, забирали, продавали, торгували. Ми тільки приїхали, води з собою привезли, а не митися, не руки помиті. А це чоловік сидів, оце з бутилочкою, скважина 35 метрів. І оце він воду набирав, щоб хоча б набрав відерочку, щоб руки помити. Неізвісність, невідомість, чи будуть щось робити. Село на 100% можна сказати розрушено. Підстанція на 100% розрушена. Ну, поки в такому стані ми зараз. Неізвісність. За що жити, де робота, що робити, і їхати не хочеться. Ми тут родилися.